ОСББ «Дружба-1», що на Галицькій 167, визнано кращим об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку. Друге місце посіла «Дружба-21», будинок на Галицькій 169. Третю сходинку зайняло ОСББ «Бульвар Ів». Такими є результати муніципального конкурсу, який оприлюднив організаційний комітет. Переможці удостоїлися грошових винагород у розмірі 4 тисяч гривень, 3 тисяч гривень та 2,5 тисячі гривень відповідно. Три ОСББ «Південне», «Садиба» на Каскаді та «Шостак» отримали заохочувальні грошові призи у сумі 1,5 тисячі кожен. У такий спосіб чиновники спонукають івано-франківців до створення ОСББ. Ці об'єднання мають покращити взаємодію та стосунки соціального трикутника влада, комунальники, івано-франківці. Окрім того, благоустрій міста набуде європейського вигляду. Раніше міська рада ухвалила спеціальну програму підтримки розвитку ОСББ у Івано-Франківську.